цих старших ганяють, як перелякані. Наче діти, хай би ми так гасали, було б зрозуміло. Якщо щось грають, могли б і нас запросити. Та це ж старшачки, вони таку малечу, як ми, не помічають. Та ну, це ти вже зовсім. Ми ж живі люди, хоча у мене мама каже, що тато не помічає, і що вона вдома робить. А мій тато говорить, що не помічає, куди гроші діваються. Точно-точно, мій тест так говорить. А моя мама говорить, що тато не помічає, як вона нову зачіску, новий манікюр зробила. А, та он куди гроші діваються. Тепер все ясно. Що хтось дивився, а за деревами, дивіться уважно. За лавками і навіть за смітниками заглядайте, бо все може бути. Я вже за атракціонами дивилась безрезультатно. Шукайте ретельно, це вам не жарти. Хто б міг подумати, що таке станеться? Шукаємо. Це ж не голка в сіні, ми маємо його знайти. Так, так, давайте ще пошукаємо там, де не дивились. Так, парк великий, розбігаємось і шукаємо. Хто перший знайде, шукайте інших. Сміття валяється, невже ніхто не помічає? Ти знаєш, як говорять, у чужому оці і соломинку помітять. А у своєму і колоду не помітять. Так нам садочку так говорили. Це точно, люди так часто не помічають хорошого, зате бачать погано. Я коли приношу хороші оцінки, ніхто не помічає, а коли погані... Це точно. Коли я поприбираю вдома, ніхто не помічає, а коли ні, не тримайся. Я теж коли всю тагавичку повигавав бабусі в садочку. І думаєте, мене похвалили? Звичайно, ні. Тільки насварили. Ну і нічого страшного, що там була посаджена полуниця. Я ж не знав, хотів як краще. А ніхто не помітив, куди ці бігуни-шукачі поділись. Цікаво, що вони шукають. Може б ми їм допомогли? Дуже цікаво. Особисто я б і сам не хотів мати з ними справу. Дівчина, ти тут давно гуляєш? Я теж тут давно гуляю. Я теж тут гуляю. Хлопчика не бачила? Невеличкий такий. У червоній футболочці. Десь років 5 з бананкою, з окулярами. Не бачила? Бо ми вже весь парк оббігали у пошуках. То може це я? Невеличкий, 5 років, бананка, окуляри. Точно, по опису все вігно. Так, і тут немає. Біжимо далі, бухаємо час. І дівчинка ось нічого не бачила, хоч каже, що давно тут гуляє. Він же не голка в сіні, вона б його побачила. Так, дівчина? Навіть не знаю, що вам відповісти. Ви поводите себе якось дуже дивно. Ти що, загубилась людина, а ти таке говориш? Якщо ми його побачимо, то обов'язково повідомимо. Так, обов'язково повідомимо. Дякуємо вам! Оце ми зачудили, я ледве стримала, щоб не засміятись. Ви не бачили маленького хлопчика, років 5? Він загубився, бідненький, а мама, певно, його шукає. Якщо ви його побачите, врятуйте хлопчика. Уявляю, у якому нишоці зараз, особливо той малий. І кому це першому в голову прийшла ідея пограти у непомічаю? Та то все від скуки, ми ж собі просто гуляли, а тут така забава. З
Забава – це не те слово. Тут розвага і розваг. Може, повернемося та пояснимо цій малечі, що до чого? Дійсно, а то, може, сидять зараз, плачуть там. Ага, той малий би загубився, а та дівчина бо нічого не розуміє. Ой, наче їх ніколи не ігнорили в житті. Ну і що це було? Хто мені пояснив? Я в шоці. Це якийсь акт знущання. Це взагалі повна неповага. Вони просто вважають нас тупенькими. І чому вони саме мене обрали об'єктом знущання? Це взагалі риторичне питання. Може тому, що ти хлопець і маленький? Тобто дівчата наскільки сміливі, що ображаються не тільки дівчата, а хлопців? Якийсь абсурд, чесне слово. Може це просто гра така? Гра? Як так можна жорстоко з людськими почуттями поводитись? Що? О, хотіли знайти їх, щоб все пояснити, а вони тут сидять. От і добре, бо якось незручно вийшло. Та дійсно, пожартувала і досить. Це дійсно обідно, коли тебе не помічають. Тільки вибачаємось разом, домовились? Вибачте, будь ласка. Ви щось чули? Наче хтось щось сказав? Я нічогісінько не чув. Та нікого ж поруч немає. Парк взагалі безлюдний. Певно, почулось і привиділось. І хто тут може бути? Хіба привиди які? А привидів не існує, це факт.